нас є угода про коаліцію депутатських фракцій, називається «Європейська Україна». Цю угоду підписувало 5 фракцій, які отримали конституційну більшість під час минулих парламентських виборів. Ця угода – це не просто папірець. Це відповідальність всіх цих політичних сил і політиків, бачите, тут є їхні прізвища і підписи, за майбутнє країни. В цій угоді передбачалось виконання всіх критеріїв, які визначені нашими західними партнерами по економічним програмам. В першу чергу це програма Міжнародного валютного фонду. В цій угоді було передбачено зміна цін і тарифів на житлово-комунальні послуги і на енергетику. Це тут написано. В цій угоді було передбачено широка реформа соціального сектору пенсій. В цій угоді було передбачено все те, що я як прем'єр-міністр України, який найнятий на роботу, тоді 5, а сьогодні 4 фракціями коаліції виконую. В цій угоді передбачено, що уряд сформований коаліцією. Це називається парламентсько-президентська форма правління, де від Народного фронту є 3 міністра і прем'єр-міністр, від інших членів коаліції, відповідно, інші міністри. В цій угоді передбачена дуже чітка дорожня карта, що треба робити в країні. І ця угода не підписана на місяць чи на рік. Вона підписана на термін діяльності коаліції. Якщо хтось хоче, щоб коаліція розпалась, він може зробити відповідну політичну заяву. І наслідком розпаду коаліції є або формування нової коаліції, хочу я подивитися на її склад, або дострокові парламентські вибори. Це називається демократія. Або є третій варіант. Не займатися політиканством і далі виконувати угоду і голосувати за закони, які необхідні для країни. Тільки не в пропорції, де 65% законів, які подаються урядом, не проголосовані, а тільки 35% проголосовані, а в пропорції принаймні 90 на 10. Тому моя позиція наступна. Ми повинні виконати все, на що нас обирав народ України. А народ України нас обирав на те, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, на те, щоб ми провели економічні реформи, на те, щоб ми стабілізували економічну ситуацію. Якщо комусь дуже страшно, то не треба ходити в політику. Або виходіть тоді з коаліції. Якщо інша конструкція по виконанню угоди не працює, це означає демократія, дострокові парламентські вибори. Підемо на вибори. Що не є найкращим сценарієм для України.